У єдиному в Україні музеї АТО з'явився справжній поштовий пункт. У вересні представники обласної влади встановили поштову скриньку, щоб усі охочі могли відправити листи підтримки бійцям на передову. З'явилася така чудова ініціатива у волонтера Наталі Хазан поставити на вуличній експозиції музею АТО скриньку, для того, щоб всі відвідуючі, будь-які охочі, особливо діти, могли туди вкидати листи та малюнки до наших героїв, солдат. І безпосередньо, щоб вони до них доїжджали на фронт і радували їх, і ці слова вдячності, які вони так само пишуть, щоб вони йшли до сердець наших героїв і воїнів. Роль поштарів виконують волонтери. Раз на два тижні вони забирають пакунки з листами та відвозять до адресатів у зону бойових дій. Дев'ятикласник Володя відправляє вже третього листа захисникам. Я пишу про те, що вони скоріше вернулися живими. До своїх матерів, до своїх жінок, дітей та жили з ними довго та щасливо. За останні 5 місяців рукописні повідомлення стилу отримали близько 200 військових. Але деякі бійці не полінувалися. Знайшли час написати маленьким друзям відповідь. У нас вже деякі бійці нашим діткам відправили нещодавно відповіді на листи. Наприклад, з Маріуполя. Вони дякували за підтримку, за те, що ми віримо в них. І що ми бажаємо їм усього найкращого. Листи не мають конкретного адресата, імені та прізвища. Вибір відбувається випадково. Таким чином школярі підставляють своє маленьке плече на знайомому герою та знаходять щирі слова підтримки. Наталія Соколова, Стас Коновалов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.